Восьма година. Офіцер громади Тимур Сатибаєв виходить з приміщення поліцейської станції у селі Осетняшка Кропивницького району. Виїжджає на патрулювання території. Проходжу лікаря, заїжджаю до голови територіальної громади, проводимо міні-нараду з ним, обговорюємо різні питання, які у нас трапляються на території, вирішення проблемних питань. Перевіряю за день сім'ї, які попали в складну життєву обставину. Перевіряю домашніх кривдників, перевіряю власників зброї, співпрацюю з різними органами, такі як екологи, єгеря, рибінспекція, патрулюємо з ними. Село Осетняшка, найвіддаленіше моє село території громади, моя там мешкає сім'я, яка потрапила в складну життєву обставини, в них 15 дітей, зараз приїдемо, перевіримо, дізнаємося, може потрібна якась їм допомога, чи є якісь скарги у них. Як у вас справи? Дрова є? Да. По продуктам харчування? Єсть. Дитячі отримали? Все, да. Виплачують? Все, немає. Я зрозумів. Подив, менше в садочку. В садочок ходить? Да. Менше приходить до мене для того. Ага. Приносить конфети додому? Да. Да? Так, що у нас ще? По одягу дітей? Все є. Все є? Да. Одяг підійшов, то ще приводить? Так. Да. Нормально. Не бійся, чи ти бійся? Тетяна Вовк каже, з поліцейським спілкуються майже щодня. У нас 5 дівчаток і 10 хлопців. Далі поліцейський офіцер громади їде у інше село – Підгайці. Приблизно від 120 до 200 кілометрів в день наїжджаю. Зараз ми їдемо до домашнього кривдника, здійснюємо перевірку. Та потрібно повідомити, що його викликають на суд, так як по ньому є адміністративна справа за статтею 173. Це на дрібне хуліганство. Зараз його відвідаємо, на подивитися, як він що, бо два місяці затища. Добрий ранок, Федорович. Лучше б он воров ловив, а не нормальних людей від роботи відвлікав. Бо телеги пишуть сусіди. Білий Сергій Федорович, у нас домашній кривдник, особа, яка твереза, вона нормально адекватна, як тільки вона вживає спиртні напої, вона геть неадекватна, всі сусіди на нього жалуються. Їм все мішає. Сусіди кажуть, приїзд поліцейського сусіда заспокоює. Він з усіма тут перелаявся, підіть, любі, спросіть, ось підіть до цієї сусідки, підіть до цієї. Підіть до цих сусідів, підіть до заді. Як тверезий, він нас не трогає. Тільки вип'є, він починає. Тільки вип'є, і у нас дискотека за два роки вже. Музика на всі, на весь двір, оце включить і пішов у ми хату. Неоднократно спить, визивали. А ми сидимо. Скандальний? Ну, як п'яний, як до жінки чіпляється до мене, угрожає, скільки нас обзиває, вже на суд визиває. Як п'яний, як тверезий, він нас не трогає. У Великосеверинівській громаді проживають 6200 людей, каже голова. На сьогоднішній день у нас абсолютно велика різниця між тим, що було і що є, бо дільничий зараз постійно на місцевості. Цього люди зверталися в сільську раду, ми зверталися на поліцію і чекали відповіді досить довго. До того ми дільничого офіцера бачили на своїй території, в кращому випадку, це раз в квартал. Тобто, ну, така була, мабуть, система нинішні дільничі офіцери і громади, у нас з'явилися, мабуть, в 19-му році. Умова була така, ми створюємо робоче місце, тобто ми створюємо кабінет дільничого, і хлопці проходять навчання і потім приходять до нас працювати. На будівництво станції у нас було витрачено близько 200 тисяч, це і ремонт, і придбання там меблів, придбання сейфів, ну і таке інше, для того, щоб там можливо було працювати. На утримання в минулому році ми закладали на утримання 112 тисяч, і вони не всі були використані. Тимур Сатибаєв каже, нині живе у Кропивницькому, планує переїхати у Велику Северинку. Дивись, поліцейської громади, я тут живу, я тут працюю, я постійно знаходжусь на території. Я не заступаю в конвої, не заступаю в дубові наряди, я постійно на території з мешканцями спілкуюсь, патрулюю. Постійно на зв'язку, постійно 24 години на 7 працюю. Я, можу сказати, поліцейський в другому поколінні. Я іншої роботи для себе не бачу, мені вона подобається. Як каже моя родина, фанатик. На російській скажу, фанатик цієї роботи. Я працюю допізна, я раніше 8 годин вечора додому не приїжджаю, буває навіть пізніше. Дружина моя терпить, думаю, все буде добре. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.